ж не сплю. Сиділа, коротше, там трохи навчання проходила своє. І то чую. Ливень. Завтра буде дуже легко вставати. Віка, пішли спать. Знаєте, мало того, що понеділок, ще хмарна погода, дощара. Во! Всім на добранці. Добрий ранок. У нас сьогодні просто справжня осінь. Л'є, як із відра. Зараз буду готувати Даші ланчбокс, бутерброд із крем-сиром подай і яблучки наріжу. Думала, ну ми завжди зранку ходимо пішки, але сьогодні, мені здається, якщо ми туди дійдемо, то промокнемо до нитки просто. Буду її відвозити, тому що, ну чесно кажучи, і самі не хочеться йти по такій погоді. Бо знаючи себе, порося болото найде. Зараз, коротше, потім більше витрачу на те, що буду стирати оце все і себе приводити в порядок. Та її сьогодні, блін, вони фотографуються там на якийсь літопис школи. Білі капронові колготи. Саме те, що треба в таку погоду. Коротше, то поїдемо. Буде так. Так, тут бутерброд у нас, тут булочка з яблучками, ну і самі фрукти. Отак приблизно все у нас це виглядає. Ти точно в школу йдеш? Так. Ти вже прокинулася? Може залишимося, там такий дощ? Давай, дома, одіспимося. Ця дитина вічно хоче в школу ходити. Я тобі там вже сніданок приготувала. Знайся мені, звідки в тебе ці чари? У Віки появилося, знаєте, це відкрилось друге дихання просто. Рета-рета. Чекай, поки... Здрасте, давай. Іди чисти зуби, вмивайся, тому що ми вже трошки спізнімося. Все по плану у нас, да? Думала десь після того, як завезла Дашу до школи, заїхати і взяти каву. Ну, знаєте, це вже такий як ритуал зранку, випити щось. Поїхала. Думаю, якого беня. Боже, Віка, де треба було повертати додому і цей такий рух страшенний. Боже, пробки. Та ну його. Я, коротше, поки до школи їхати хвилини, мабуть, 3, назад поверталася хвилин 20. Віка, дома найсмачніше. Коли я здавала на права, це було одне із найбільш правильних прийнятих мною рішень. Це, по-перше, вклад у себе, а по-друге, що ну, ти ні від кого реально не залежиш. Чесно вам скажу, мене Артем дуже сильно тако стосовно водіння, тому що він каже, ти маєш знати, що цей водій, який стоїть перед тобою, куди він буде повертати, як поведе себе там маршрутка і тому подібне. В нього більше 10 років досвіду, він дійсно класно водить, і ну, я тако на нього рівняюся. Я, звісно, від нього цю сторі скрию, тому що зараз не знаю. Парковкою. Тобто вона мені дається важко. В автошколі, коли я здавала, в нас там було буквально 2 заняття по ньому. Коли я спитала інструктора, яким чином я буду водити далі, ну паркуватися там в місті, він каже, потихеньку навчишся. Коротше, я поняла, що треба буде просити Артема. Сьогодні хочемо. Я то паркуюся, там, знаєте, вперед заїхати, то не проблема. Оця паралельна парковка важко взагалі дається, і коли назад, то також. Сьогодні, не знаю, чи по погоді, але планували поїхати з Артемом на майданчик і трохи потренуватися. Це, звісно, буде там, але... Все нормально, це Віка просто лишній раз сиділа у телефоні, завантажувала сторіс, а тут варилися сосисочки. Я тако визирнути.
подихати свіжим повітрям. Дощова погода теж класно, якщо ти вдома, правда? А не йдеш кудись. Але нічого, дівчата, парасолька головне, знаєте, оці різовички вже можна. І теж є якийсь прикол. Ось холода почнеться, будемо возмущатися. Ой, жарко, погано, дощ є теж, і коли сніг мете. Це я про себе, да, якщо що. У Віки сьогодні по плану зараз хочу, поки нікого немає, спокійно собі включити таку музичку, знаєте, і просто... Ладно, все спокійно, все хорошо. І просто поприбирати, так? Знаєте, це особливо такий, як кажуть в інстаграмі, вайб. Так? Музика, і ти з трубкою. Фломастери відтираю таким звичайним спиртом. Бачите, вже тряпка яка. Усі фломастери тут. Ідеально просто. Звичайний спирт. Нічого абсолютно не встигла толком зробити. Тако трохи поприбирала вдома і пропала зі сторіс відразу. Оце як тільки прибирання, такі Віки немає. Зараз іду у школу, бо Даша сьогодні на групі подовженого дня. Бо в неї там подруги, їй же ж треба, сказала не забирати її. Я забула дати дитині одяг, тому що вона пішла в цьому в спідниці тій і вишиванки, знає Дашу, та спідниця витре всю підлогу школи з вишиванки, буде Бог зна що. Тому зараз закину їй одяг, переодягнеться і хай ще пару годин із дітками погуляє, бо й так вона заскучала. Плакала з подружкою, знаєте, є така категорія, годинами можете говорити, а потім Артем каже, ну що там? Говорю, нічого, каже, а про що балакали? І я така сидиш і думаєш, а я не знаю, про що ми балакали цілу годину. Ну так, якась розмова ні про що, але трендететими язиками вирішили з нею кудись вибратися. Знаєте, чи на концерт, чи на якесь шоу сходити, трохи переключитися, бо теж у кожного свої проблеми, запари, роботи. То решеш, коротше, подивитися. Я вже зубрана, знаєте, я б уже і сьогодні йшла б куди. Зуміли, білі кросівки, це яка там, яка різниця, яка погода. Але найголовніше, дивіться, вже там от реально осінні листки, так круто. Наша була, взяла ось таку штучку, зараз цим попасу. Це просто пакетик, знаєте, чітко на всі случаї житті. Так. Мікрозелень. Дивіться, отакий килимок взяла. Два штучки. Хочу спробувати посадити. Зараз треба буде знайти якісь контейнери і вечірком оце все діло організувати. Трішки пізніше будемо забирати. Зараз поїдемо вже вдвох, Артем приєднується. Посилки треба позабирати. І поки я ходила, заїжджали батьки. Я поки в школу до Дашки бігала ж на це. Кажу, мама заходила, говорю, добре, що я, кажу, прибрала. 32 роки, розумієте? А я думаю, добре, що я прибрала, бо заїжджала мама.